Штраф у 30 тисяч рублів. Такий вирок окупаційного Нижньогірського суду громадянському журналісту Гайдеру Кадирову. На думку окупантів, він не повідомив про листування в соцмережі з Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБівців брав участь в діяльності ІДІЛ. Прокурори вимагали 25 тисяч рублів штрафу, але окупаційний суддя вирішив підняти суму. Сам Гайдар Кадиров вважає це переслідуванням його як журналіста, який висвітлює репресії окупантів, а незаконний вирок він оскаржуватиме. Глупо, да, просто одна переписка, одно СМС, прокурор запрашивает 25 тысяч, судья назло всем 30 тысяч, и все это длится в течение года. И, как я ранее сказал, что я не согласен с этим, и с моим защитником мы будем подавать на апелляцию, потому что это просто беспредел какой-то в отношении всего народа и в частности меня. Російський снайпер вбив українського воїна на Східному фронті. Сталося це під Пісками неподалік Донецького литовища. Полеглий сержант Павло Колесник, родом з Чернігівщини, служив у 58-й мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Біля Пісків минулої доби було найгарячіше. Окупанти били з танків, артилерійських установок та 120-х мінометів. Артилерію застосували також в районі Лебединського, Павлополя та Гнутового. А на інших напрямках ворог відкривав вогонь з гранатометів та кулеметів. Біля населеного пункту Новотроїцьке російські найманці відкривали вогонь зі стрілецької зброї, автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів, а біля селища Південне – зі станкових протитанкових гранатометів. Поблизу Водяного противник двічі здійснив обстріл з автоматичних станкових та станкових протитанкових гранатометів, а біля населеного пункту Луганське – ще з великокаліберних кулеметів та ручних протитанкових гранатометів. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. А біля межі з окупованим Кримом за тривогою піднято реактивну артилерію. Екіпажі ураганів відпрацювали висування на позиції та вправи зі знищення морського десанту ворога, бронетехніки та пунктів управління. Також реактивники виконали дистанційне мінування районів ймовірного ворожого наступу. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв зауважив, що мінні загородження обмежують маневреність противника. Вони забороняють противнику своєчасно дістатися у визначений район, сповільнюють його темп наступу, а також забороняють його вихід у фланг чи здійснення маневру. Воїни-реактивники постійно перебувають у повній бойовій готовності, зосереджені у відповідних районах та у разі необхідності готові адекватно відповісти на воєнні загрози. Вже 4 дні між Ізраїлем і сектором Газа, який перебуває під контролем угрупування Хамас, точаться бої. Це наймасштабніше загострення з 2014 року. В бік Ізраїлю випущено близько 2000 ракет. У відповідь полетіли кілька сотень, кажуть в армії оборони Ізраїлю Цахал. Палестинська сторона заявляє про десятки загиблих, включно з дітьми. Втім, підтвердити цю інформацію неможливо. Відомо, що армія Ізраїлю завдає удари точково і завжди попереджає заздалегідь, що був час евакуювати цивільних. Цахал також не виключає початку наземної операції. З ізраїльського боку загинули 7. Один солдат, що патрулював кордон з сектором Газа, 5 цивільних, серед яких 2 дітей, і 1 робочий з Індії. Водночас тривають сутички між арабами та євреями в ізраїльських містах. А це місто Лод. Тут введена комендантська година, а поліція заарештувала десятки людей після атаки на синагогу. Також в деяких громадах відбулися вуличні бійки. Араби складають приблизно 1/5 частину населення Ізраїлю. В цілому в Лоді та арабських містах на півночі Ізраїлю заарештовано більше 150 заворушників. Ізраїльська поліція попереджає, що каратиме всіх порушників поза їх національною приналежністю. Президент Ізраїлю вже попередив про небезпеку громадянських
російсько-української війни, а міністр внутрішньої безпеки зазначив, що докладаються всі сили для захисту людей. Ми робимо все можливе, щоб захистити жителів Лода і зробити це за допомогою сили. Ми збільшимо чисельність сил безпеки, а також застосуємо інші тактики. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен повторив у четвер, що ракетні обстріли Ізраїлю палестинськими бойовиками потрібно негайно припинити. Він також зазначив, що держава Ізраїль має повне право захищатися. The fundamental difference between Є величезна різниця між терористичною організацією у складі Хамас, яка невибірково атакує мирних жителів, та Ізраїлем, який захищає себе і переслідує тих, хто на нього нападає. after those that are attacking it. Ізраїль почав наступ на бойовиків в Газі після того, як Хамас запустив ракети по Єрусалиму і Тель-Авіву. Обстріл угрупування почало у відповідь на зіткнення ізраїльської поліції з палестинцями біля мечеті Аль-Акса в східному Єрусалимі під час священного для мусульман місяця Рамадан. Станом на ранок 14 травня в Україні на COVID-19 захворіли 7562 українці. Понад третину з них, а саме 2195 осіб з ускладненнями потрапили в лікарні. Зокрема, зросла чисельність нових підтверджених випадків заражень серед дітей – до 336. Кількість хворих медпрацівників збільшилась до 216 людей проти 168 осіб попередньої доби. Київ впевнено посідає перше місце за кількістю заражень. В п'ятірку негативного рейтингу потрапили Харківська, Дніпропетровська, Черкаська та Донецька області. Не змогли подолати хворобу 287 українців, проте одужали майже 16 тисяч громадян. Станом на сьогоднішній день майже всі області перебувають в жовтому рівні карантинних обмежень, окрім Миколаївської області, в якої помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Існуючі карантинні обмеження дозволяють працювати спортивним залам, фітнес-центрам, а також проводити певні масові заходи. І в погодні умови також сприяють нам вийти на вулицю і зробити певні фізичні навантаження. В окупованому Криму та Севастополі минулої доби з діагнозом ковід різного ступеню важкості, зокрема із запаленням легенів, в лікарні потрапили 81 людина. Це понад 2/3 кримчан, у яких взагалі виявили хворобу – у 101 особи. Одужали 135 людей, а от 5, на жаль, не подолали ускладнень ковіду. Народні забави по-російськи. В Новосибірську відбулись змагання з викопування могил на швидкість. Учасники повинні були викопати могилу розміром 2 метри завдовж, 80 сантиметрів завширшки і 1,60 м в глибину. Враховувалися не лише час, але й якість робіт. Оцінювалася техніка та акуратність. Позмагатися міг будь-який повнолітній працівник ритуальної служби. Перемогла команда з Омська, впоралася із завданням за 38 хвилин. Організатори заявили, що так хочуть залучити молодь до професії. Відразу після випуску новин «Заман» дивіться в нашому ефірі ретроспективний показ мітингу, присвяченого 55-м роковинам депортації кримських татар. Тоді, 18 травня 1999 року, в День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, в Сімферополі зібралися 40 тисяч людей. Вони йшли з усіх куточків півострова, щоб зібратися разом на головній площі кримської столиці та вшанувати пам'ять загиблих спочатку під час шляху в вагонах для худоби, а потім від голоду та холоду на чужині. Напередодні 17 травня президент України Леонід Кучма таки створив на чолі з головою Меджлісу Мустафою Джемілєвим консультативний орган, який буде займатися проблемами кримських татар. А Верховна Рада України, як і зараз, обіцяла розглянути законопроекти про статус кримсько-татарського народу як корінного і про відновлення його політичних прав. Слава кримсько-татарському народу! Слава Україні!